Нещодавно у Бродівській районній центральній лікарні сталася пожежа, але без масштабних наслідків. Що ж стало причиною займання, дізнавалися наші журналісти. По прибуттю на місце події було встановлено наступне, що було задимлення на сходовій клітині поблизу підвального приміщення під травматологічним відділенням Бродівської ЦРЛ. Вже в детальному, коли ми почали розбиратися, це горіло сміття на площі 1 метр квадратний під сходовим маршем в підвальне приміщення. Також було проведено перевірку всіх службових приміщень в Бродівському ЦРЛ на мету того, що там не виявлено інакшого горіння. Також проведено було бесіду щодо заборони куріння в службових приміщеннях, а також на прилягаючій території.